Вітаю, друзі! Знімальна група «Магнолія ТВ» зараз знаходиться у Києві. Ми на проспекті Степана Бандери. Тут сталася серйозна автотроща. Побиті 4 автівки. Це ось цей Volkswagen. Там не можу вам поки показати через потік автівок «Шкода» та позашляховик «Тойота» і автомобіль «Рено». На місці знімальна група «Магнолія ТВ» вже поспілкувалася з очевидцями та учасниками автопригоди, які попередньо розповіли, як саме сталася ця троща. Як вдалося з'ясувати, водій ось цього «Фольксвагену» рухався по проспекту Степана Бандери, умовно у напрямку до Рогожичів. Перетнув він це перехрестя, як кажуть очевидці, вже на червоний сигнал світлофору. І таким чином протаранив дві автівки, котрі рухались, теж переїжджали перехрестя по Оболонському проспекту у напрямку Почайни. Це автомобіль «Рено», а також там, ось зараз приближу вам, розтрощена «Шкода». Від цього удару «Шкоду» відкидає на зустрічну смугу, де вона таранить позашляховик. Зараз ще підійду ближче та покажу, які там пошкодження. На жаль, у цій пригоді не обійшлось без постраждалих. До лікарні шпиталізували водія «Шкоди». Кажуть, що чоловік був без свідомості. Але ще погляньте на потрощений транспорт. Іду. Лише погляньте, який розтрощений транспорт. Можна лише уявити, якої сили був удар. Ось показують ці автівки. Це від удару з «Фольксвагеном», який перетнув перехрестя на червоний сигнал. Він вдарив в «Рено», який зараз застиг посеред дороги, ось бачите, на аварійках. Також «Шкоду». «Шкода» від цього удару вилітає на зустрічку, а саме на Оболонський, на проспект Степана Бандери з Оболонського проспекту і таранить оцей позашляховик. До лікарні шпиталізували водія ось цієї «Шкоди», кажуть, що чоловік був без свідомості. Ми також спробували поспілкуватися з водієм «Фольксвагена», але він зараз в шоковому стані. Кажуть очевидці, що начебто від нього не тхне алкоголем і все гаразд, але чоловік просто шокований, що сталося, чому перетнув перехрестя вже на свій червоний, пояснити не зміг. Ну, ймовірно, хотів проскочити. Звичайно, що не думав, що наробить такого лиха. Загалом 4 автівки розтрощені, кожна з машин отримала серйозні механічні пошкодження. Хочу сказати, що не дивлячись на пізній час, ось бачимо, що утворився такий серйозний затор. Це по проспекту Степана Бандери у напрямку Північного мосту. На місці працює поліція, також слідчо-оперативна група, яка вже і буде з'ясовувати всі обставини. Ми залишаємося на місці, тут також працює наш оператор, тому більш детальніше ви зможете дізнатися 19 на телеканалі ЧП-Інфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація в публікаціях нашої сторінки. Будьте обережними, на все добре!